Усім доброго дня! Я приїхала в місто Бучач, і сьогодні буде відеоогляд ось цього будинку. Це вулиця, на якій знаходиться будинок. Вулиця гарна, тиха, спокійна, вона заасфальтована. І ось там далеко, бачите, де дерева, це сосновий ліс. Тому тут гарне місце розташування. Будинок, який продається. Цей будинок такий, я б сказала, добротний, він з ремонтом. Зараз ви все побачите. Місто Бучач – це Тернопільська область. Так він виглядає влітку. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому по всіх питаннях звертайтесь до продавців. Всі будинки, які у мене на каналі, я їх не продаю. Я знаходжу оголошення і з дозволу продавців роблю для вас відеоогляд. До продажу не маю ніякого відношення. Тому з приводу ціни і всіх інших питань про місто, чи село, чи ще що стосується будинку, це по телефону уточняйте у продавців. Будинок цегляний, площа будинку 119 квадратів. Заходимо в будинок. Це ми зайшли в веранду, прямо санвузол, а зліва вже йде коридор, там кухня і 4 кімнати. Будинок з ремонтом. Всі меблі, які ви побачите в будинку, меблі, техніка, це все залишається. План будинку не дуже добре видно, ну, як є. Санвузол, в санвузлі пластикове вікно. Є витяжка. Ну, цей будинок, знаєте, такий, що сюди можна заїхати хоч сьогодні і тут уже залишитись і жити. Ну, тут все є для проживання. На підлозі плитка, бачите, пральна машина, також це все залишається. Заходимо в коридор. Дерев'яна підлога в коридорі. З лівої сторони двоє дверей – це вхід в кухню. І далі будуть йти кімнати. Всі будинки, які я знаходжу, це я знаходжу оголошення. І скажу вам, що коли ви читаєте оголошення і дивитесь фото, це дуже велика різниця, коли є відео. Тому що на фото може бути завжди набагато краще, чим насправді. Тому дивіться мої відеоогляди. Так, похвалю себе, дивіться мої відеоогляди, тому що тут ви можете багато чого побачити і зрозуміти, варто вам їхати на перегляд чи ні. Це перша кімната, це вітальня. На підлозі паркет. В цьому будинку ніхто не проживає. Тут колись проживали дідусь і бабуся. Це вони збудували такий гарний великий будинок. Пластикове вікно. Ну, тут по всьому будинку пластикові вікна. Опалення газове, там, бачили, є батарея біля вікна, але також є грубка. Якщо ви захочете, ця грубка йде на дві кімнати, ви можете опалювати дровами. Ось бачите, батарея, газове опалення, можна опалювати дровами. Проходимо в другу кімнату, і з неї вхід йде в дві кімнати. Получається, тут як три кімнати. Це третя кімната. Ну, всюди гарно, чисто. Я вже говорила, що можна зразу заїхати і тут жити. Тут все є для проживання. Також всюди паркет.
В Фейсбуці я створила групу з оголошеннями про продаж по всій Україні. Якщо ви продаєте будинок, я залишу посилання на цю групу. Заходьте, я створила її, щоб це були безкоштовні оголошення. Подавайте туди свої оголошення про продаж будинків. Можливо, там знайдете свого покупця. А хто шукає будинок, також заходьте туди. Там не тільки будинки, які у мене на каналі, а також інші люди подають свої оголошення. Це ми повернулись в другу кімнату. І проходимо в четверту кімнату. Бачите, ось групка, яка є в вітальні, і ось тут спальня. Я так розумію, що це колись була спальня. Можна палити дровами. І, будь ласка, не забувайте підтримати мій канал. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, тому що це дуже велика підтримка україномовного Ютубу. Ну і, звичайно, мого каналу також. Тому буду вам дуже вдячна за коментарі. І це ми повертаємось в коридор, в який ми заходили. Так виглядає коридор. Електролічильник. І вихід в веранду. І зараз ще покажу вам кухню. Це кімната, ну це якщо так рахувати, то це вже п'ята кімната, але вона відноситься до кухні. Виходить, що тут для кухні зробили дві кімнати. Тут можна зробити столову, а може бути як кімната, тому що кухня також не маленька. І вихід на горище. Ціна будинку 40 тисяч доларів. Але не забувайте торгуватись. І заходимо в кухню. Бачите, тут може бути кухня, а в сусідній кімнаті можна зробити як столову. А можна залишити, якщо у вас велика сім'я, то там може бути кімната. І котел. Це ми вже вийшли на вулицю. Я хочу ще вам показати підвал, тому що тут дуже великий підвал. Бачите, який підвал? Підвал, він йде як на дві кімнати. Це підвал під кухнею. І ось ще є господарська будівля, тут є гараж на подвір'ї і є господарська будівля. Якщо ви хочете тримати господарство, то є для цього все. Бачите, у сусідів сонячні батареї там видніються. Тут колись тримали кроликів. І господарська будівля, тут колись тримали свиней і курей. Гараж, ну гараж закритий, але гараж є. І ось ще город, точніше це, напевно, не город, а ну, для грядок. Ось так це виглядає навесні. Ну, звичайно, весною тут зовсім інша картинка. Я приїхала взимку, тому показую, як це виглядає взимку.
І є місце, де садити овочі, зелень або квіти. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всього доброго вам. Бережіть себе.